Тернополяни, які досі не встановили у своїх оселях лічильники на гарячу воду, платитимуть за комунальні послуги більше. Таких мешканців у нашому місті близько 2000. Ті, що мають лічильники, вони будуть платити по лічильнику. Ті, що мають лічильник, будуть платити по лічильнику. Хто не має лічильника, буде платити не за нормою, як тепер, а буде платити за той небаланс, який спожив будинок між тими і тими показниками, що передали споживачі, які мають лічильник. Відповідно до закону про комерційний облік теплової енергії та водопостачання, приладами комерційного обліку є будинкові лічильники. Адже за витоки із будинкових мереж теж доведеться платити. Кабмін розробив та затвердив методику розподілу послуг у будівлі. Тож комунальне підприємство «Тернопільміськтеплокомуненерго» у новому опалювальному сезоні виставить рахунки за всю гарячу воду, яка була подана у будинок. Споживачам, які мають лічильники, нарахування здійснять за кількість спожитих кубів. Решту води, яку покаже будинковий лічильник, розподілять між усіма споживачами. Найбільше фінансове навантаження впаде на тих, у кого немає квартирних лічильників води. До прикладу, у гуртожитку обсяг спожитої гарячої води пропорційно ділитимуть на усіх споживачів. Якщо багатоквартирний будинок 100% обладнаний квартирними лічильниками, кожен споживач платитиме за фактично спожите і доплачуватиме свою частку за небаланс води. Це різниця у показниках між будинковим та сумою квартирних приладів обліку. Доплата у такому випадку розраховується пропорційно до обсягів спожитого кожною квартирою. Третій варіант – коли частина квартир обладнана лічильниками, а частина – ні. Законодавство нас зобов'язує брати за основу те, що показує загальнобудинковий лічильник. Враховуються показання ті, які подали лічильники квартирні. А от хто не має квартирних лічильників, то весь той небаланс, різниця між тим, що показав загальнобудинковий лічильник, і ті, що показали квартирні лічильники, весь той небаланс лягає вже на плечі тих споживачів, які не мають квартирного лічильника. І це може бути дуже великі суми, як показує практика. Тому «Тернопільміськтеплокомуненерго» закликає споживачів встановити лічильники. Це можна зробити самостійно. До підприємства необхідно звернутися лише для його опломбування.